Рештки солдат знайшов пошуковий загін громадської організації «Вітчизна» у 2012 році у лісосмузі неподалік від села. Рештки законсервували. У 2020 році завдяки спонсорській допомозі їх вдалося перепоховати поблизу пам'ятника солдатам-визволителям Маліївки. Це була 37-ма гвардійська армія. Дуже важко встановити безпосередньо зараз на сьогодення імена оцих людей, що загинули. Тому що це зв'язки з деякими архівами, які знаходяться в сусідніх государствах, державах, вибачте. І тому ця робота буде тривати, буде спроба ідентифікувати ці особи. У селі похованих 141 солдат, який загинув, захищаючи село. Це був бій Маліївки, дуже великий бій, тому що село на горі, а вони наступали знизу. А тут, ось на цьому місці, де був зараз, бачите, такий клуб, тут стояла церква велика, тут був колокольня, чи як він називається. І сидів німець, він з гармати все тут стріляв. На перепоховання прийшли півсотні селян. Ми вивчали по історії, що тут було. Тут знайшли солдатів, які на той момент не були знайдені, і зараз їх перезахоронюють. Це дуже трагічно для нас і дуже таке було для нас шоково. Івана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаївщина.